Із садівництва під будівництво. Мешканці дачного масиву у мікрорайоні Каскад наполягають змінити цільове призначення земельної ділянки, адже чимало з них уже звели там особняки і поселилися зі своїми сім'ями. Втім, зареєструвати постійне місце проживання не можуть. В цьому районі тут вже маю участок з забудовою. Хтось вже забудував, хтось ще хоче будувати, хтось ще. І це треба узаконити. Напередодні з такою вимогою вони навідалися до міської ради, а нині чиновники вже прийшли до них на ревізію. Перш ніж приймати рішення про зміну цільового призначення території, вирішили її особисто оглянути. Особливо зацікавило місцеве штучне озеро. Воно тут уже декілька десятиліть. Проте досі водойма не взята на державний облік. Водойма ніде не рахується, водойма є фактично, але по документах це вільна земельна ділянка. Тому десь є спір, чи тут залишити озером, чи зробити все-таки на базі цієї ділянки початкову школу для цього мікрорайону. Ідея забудувати озеро містянам не до вподоби. Кажуть, це єдина водойма у мікрорайоні, де можна відпочити чи порибалити. А тому пропонують навпаки – облаштувати тут комфортну зелену зону. Тут є навіть джерела, вже гарна вода добуває, вона не замерзає. Тут можна зробити якийсь спортивний, значить, щось таке. Навіть зимою можна зробити каток людям пустити, зробити дорогу, під'їзди, почистити, зробити зимою каток можна було. Ще що-небудь придумати для людей, для дітей. Всі хочуть, щоб була частинка якогось такого затишного місця, куди б могли прийти діти, посидіти, погратися, порибалити і відпочити. Забудовувати все – це також не вихід в Івано-Франківську, кожен клаптик, який є. Тим паче, якщо б це була земля, можна було б про це думати. Це за 30 років це вже далеко не земля, це є озеро, ви бачили його. І я не думаю, що будь-який газда би це зробив в себе вдома, якби мав би озеро, взяв би там, забудував хату. Наразі усі питання в режимі очікування, їх розглядатимуть на найближчій сесії міської ради. Ірина Головенко, Марин Василик. Новини на Вежі.